Добрий ранок, ми починаємо наше нове відео. У нас змінилася погода, тут у нас Вікуся зранку вже читає, розумниця мамина. А вона тут зубчик да, лізе. Нам треба йти знову рвати зубчика, спіднизу росте. Це вже буде сьомий зуб. У нас зараз по плану змінити, застілити постіль нашу. Ми сьогодні, так як субота, ми трохи залежалися, але я вже поляла всі квіти. Застелити постіль в кух дитячий. Ну як це так? Мужчина, що ви тут робите? Що? Віка, тобі буде читати казочку? Добре, поки я застелю постіль? Да. Ого. Фики ти б не гарний. Гляньте, так, тут я вже помила посуд зранку, тут знову назбирується. Гляньте, що я придумала, у мене була така оця баночка. І я от сюди склала наші смаколики. Ну там ще є в баночці в цьому. Так. Так що такі у нас погода. Ну, це моя погода, вона мені дуже подобається. Так, вибігла я в магазинчик, взяла фарш, половинку візьму, зараз зроблю на вечерю котлетки, і взяла ось такий шматочок м'яска невеличкий, це я зроблю супчик і стушу кабачок з м'ясом. Так що буду далі працювати.
вирватися, як тільки можна. Сьогодні, ви бачите, мене прорвало на готовку. Хочу зробити супчик. От, хочу, що я ще хочу? Тушу кабачок з м'ясом. Таке, що можу я їсти, воно не жирне. Тато наш їде з роботи, але він їде до бабусі сьогодні, допомогти там треба. Завтра ми їдемо розважатися, куди саме побачите в одному із наступних відео. Так, що ще в нас? В принципі, все. Вікуська там малює. Я вже котлети зробила, кабачки з м'ясом дотушуються і поставила варити суп. Чи гречаний суп, зроблю, у мене Віка любить гречаний суп. Мені треба так стати, щоб вам було мене зручно видно, гарно видно. Тому отже, я сьогодні на м'ясо витратила 162 гривні, в мене вийшов суп, котлети і тушені кабачки з м'ясом. Прекрасно. І не потрібно ніяких заморочок особливих. Ароматний, пахне. Так. Те, що лікар приписав. Купила сир Комо російський, класичний, твердий, нарізаний, це нам з собою в дорогу. Колбаска теж в дорогу. Просто візьму сир, колбаска, ми ж не на весь час їдемо, щоб нам було що перекусити. Малечі з собою я взяла солену соломку. І ось таке печиво до чаю, щоб не було. А це водичку питну, себе трьохлітрову я взяла, щоб вдома була. Це я взяла нам в дорогу. Далі взяла ще бананчиків 5 штучок, да, 2 сьогодні вони з'їдять і 3 завтра заберуть. Ой, вибачаюся. Пташка для нашого Кеші. Я взяла корм ось такий, стандартне меню, Буде наш Кешенька нямати. Далі, обновити наші губки. Ось така блакитно-зелена Матвійчику. І фіолетово-жовта Вікусі. В Аврорі взяла ось такий набір манікюрний за 49 гривень. Не знаю, як він буде працювати, але 49 гривень можна спробувати, а потім вам розповім результат. І взяла собі нову. Вікусічка, будь ласка. І собі нову взяла, теж, бо моя вже вийшла з ладу. Віка, поклади, будь ласка. І взяла собі спрей для волосся, масло. Аргани і кератин. Подобаються мені ці засоби. Далі перейшла. І взяла ще, щоб у нас з собою були антибактеріальні серветки. Далі для моїх орхідеїв прийшла посилочка. Флуоресант, це інсектофунгіцид для рослин від шкідників. Це від кліща. І тут ще, що я замовляла. HB101 я собі замовила, натуральний віталайзер і все, чи ще щось? І все. Ось у цієї дівчинки, це в Instagram. Я замовляю все, що мені необхідно для орхідейок. Оля.